Вітаю, друзі! Майже наприкінці нашої подорожі країною мови для 3 класу ми підійшли нарешті до поняття стилів мовлення, або, як ще кажуть, стилів текстів. Пропоную познайомитися з ними ближче. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! На минулих уроках ми згадали, що кожний текст має тему. Тема тексту – це його зміст, те, про що або про кого в ньому йдеться. Проте маємо розуміти, що одну й ту саму тему можна розкрити в різний спосіб. Відповідно до мети, сфери застосування текстів, мовних засобів, використаних для їхнього створення, тексти розрізняють за стилями мовлення. В українській мові розрізняють кілька стилів, до яких належать художній, науковий, діловий. З'ясуємо сфери їхнього застосування та перегляньмо приклади. Художнім стилем послуговуються для емоційного впливу на читача. Його використовують у художній літературі. Як приклад, наведу кілька речень на тему бджільництва. Багато століть поєднують людину і бджіл. Століть, що простяглися від збору дикого меду аж до наукового підходу до бджільництва. Сьогодні чарівниці-бджілки, ці вірні друзі й помічниці людини, невтомно несуть золотавий нектар до своїх вуликів. І там, поміж геометрично правильних стільників, під захистом і доглядом людини, вони творять те саме прадавнє диво – виробляють коштовний бурштиновий мед. У нас вийшла, хіба не казка, друзі, згодні? Ось так виглядає текст, написаний у художньому стилі. Погодьтеся, він зворушує, спонукає нас емоційно ставитися до бджілок, любити їх і оберігати. Та як я вже казав, одну й ту саму тему можна розкрити в різний спосіб. Погляньмо на бджільництво з такого ракурсу. На території Київської Русі бджільництво у якості промислу прослідковується з 10 століття нашої ери. Бортництво, тобто видобуток та використання продуктів диких бджіл, є історичним попередником сучасного бджільництва. Розвитку бджільництва на території Київської Русі сприяли природно-кліматичні умови й достаток медоносів. Так, друзі, виглядає науковий стиль. Зазвичай ним послуговуються під час створення підручників, довідників, енциклопедій для написання наукових дослідницьких робіт тощо. Зверніть увагу! Ми начебто також прочитали про бджіл та бджільництво. Проте це повідомлення покликане надати нам сухі наукові факти, а не підсилити емоційне ставлення до бджілок. Ну і на сам кінець розгляньмо такий приклад. Світове виробництво меду становить 1,5 мільйона тонн на рік. І на частку України припадає 5%. Україна з 2008 року посідає перше місце з виробництва меду серед країн Європи з валовим збором до 75 тисяч тонн. Кількість аграріїв, які займаються бджільництвом, сягає 700 тисяч осіб, що становить 1,5% населення України. Це, друзі, приклад ділового стилю мовлення. Ним послуговуються для передачі ділової інформації. У такому стилі пишуться звіти, інструкції, офіційні листи, накази
тощо. А менше з тим, друзі, це також тема бджільництва. На наступних уроках я детально розповім про ключові ознаки і властивості кожного з цих стилів. А поки що підіб'ємо підсумок. Одну й ту саму тему можна розкрити в різний спосіб. Відповідно до мети, сфери застосування текстів, мовних засобів, використаних для їхнього створення, тексти розрізняють за стилями мовлення. В українській мові розрізняють кілька стилів, до яких належать художній, науковий, діловий. Сфера використання художнього стилю – це переважно художня література. Науковим стилем послуговуються під час створення підручників, довідників, енциклопедій, написання наукових дослідницьких робіт тощо. Діловим стилем послуговуються для написання звітів, інструкцій, офіційних листів, наказів тощо. На сьогодні все, друзі. Сподіваюся, вам було весело і цікаво. Обов'язково спробуйте самостійно розрізняти і порівнювати тексти різні за стилями. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!